Чекайте секунду. Все, залишився останній костюм. Олька сказала молочный, так это молочный. Я сказала. Який розмір, що за костюм? Свадебний, да, конечно. Костюм Чиполлино. Где-то. Тебя это секунда. Який розмір, що за костюм? Я посмотрела в гулі. Вот подивіться за гулі, да, подивіться молочний. Просто він вообще, ну камера не так передає колір. Ну вот я ставлю то, що в інтернеті показує молочний, і це молочний. Да, якщо типа ставите оці дві речі, то це вже, да, це вже вовсе. А це типа більш до молочного. З яким смаком куриш? В мене персик, манго, кавун дуже вкусно. Вже ж таки не вкурити. Молочна, у тебе стіна. Бля, ну ти вже точно дальтонік. Ну де це молочне? Це що, дурний гет? Ну де це молочний цвіт? Що тішончик? Що мій мальтішончик? Що моя шубака? Моя любова. О, чудна дівчинка. Я помню чудне мгновення. Від мною власти. Ти опять тут, да? І опять основа. Навчила Джоша курити? Я? Джош курив. Казав, що кине просто. Ми з ним списуємося, він каже, я сижу, курю бамбук. Я кажу, Джош, кидай курити, кидай то діло, гибле. Да, Тіша? Тіша теж любить курити бамбук. Оль, ти видела ту Діану, що деньги клянчать на колбасу, да? Оль, скільки ти платиш за уколи в обличчя, наприклад, міжбровка? О, я платила 2600, по-моєму. Я не курю, він не курив. Обманював мене. Він мене просто обманював. А де твій парень? Бо ти його чешу. Чешу йому пузо, зараз почешу йому яйця. Чеша, треба бути красивим, ухоженим мальчиком, на тебе ні одна дівка не подивиться. Ти чуєш? Чи ні? Ні одна дівка не схоче на тебе дивитися, що ти не розчешений.
Це тільки між бровками? Це весь лоб. Чи що мені вчора від Герез щіточку цю яку розчесувати брови, і вона йому причепилася, запуталася в обличчя. Добрий вечір, здравствуйте! Зайдеш на землю, будеш все погано вести. Тіша, іди сюди. Ні, це весь лоб. Чого ж бігають за тобою дівки, стежують, кому ти що пишеш, де ти ходив? Користуєшся сухим шампунем? Раніше користувалася, закінчився, треба купити. Це дуже класна штука. Бо вона закінчилась просто. Тішо на кишон! Крута штука, але швидко закінчується. Джош, а де ти був? З ким ти ходив? Що сьогодні мало людей на ефірі, де треба розчехляти тяжелу артилерію. Розчехляти тяжелу артилерію. Ти схожа на маленьку качечку, а чого? Чому? Де замовляла свої шортики зі стразами? Я їх купляла в Стамбулі. Дякую. Оль, ти багато куриш? Ні, я взагалі не курю. Що значить багато куриш? Взагалі не курю. В яких країнах була? В Італії, в Турції і... І ну, проїздом багато де було. Проїздом багато де була. А одноразки? Одноразки це не сигарета. Одноразка це одноразка. Чого одноразка називається одноразка, а сигарета називається?